Понад рік країна у стані війни. Закриті безліч культурно-освітніх закладів, серед них і музеї. Люди залишились без мистецтва. Та, як виявилось, за цей час встигли дуже за ним скочити. У Дніпрі поновив роботу художній музей. Як він змінився, що наразі може запропонувати своїм відвідувачам та яку роль відіграє мистецтво під час війни, відповіді знає наша Ксенія Симоненко. Музей готувався до відкриття майже півроку. Окрім клопоту з картинами та виставками, опікувались і створенням власного укриття. Ми пропонуємо тут людям під час тривоги собі спуститися, переждати цю тривогу, подивитися кіно про музей. Тут ми його записали. Ми думаємо про те, що це ми не просто будемо використовувати як укриття, це місце, а ще, можливо, деякі заходи будемо тут і продовжувати. Це не єдині зміни у музеї. Майже вся програма інша. В нас зараз працюють дві виставки. Виставка ювілейна нашого дніпровського художника Івана Коваленка і виставка Петриківського розпису. Крім того, ми запрошуємо на екскурсію, яка так і називається «Музей під час війни», для того, щоб люди бачили, як музей переживає всі ці події. Екскурсія наосліп демонструє, що ж являє собою мистецтво під час війни. На стінах та підлозі – пусті рами. Подивитись немає на що, подумати над чим є. От люди бачать на контрасті, да, є виставка така звична, от як в цьому залі, а є зали без експонатів. Ну і оцей контраст, він теж вражає, тому що коли я сама зайшла в зали після довгого перериву, мене це так само вразило. Візитерів у музею як зірок на небі, або як картин на стінах. Дніпряни скучили за мистецтвом, тому на відвідуваність музей не скаржиться. Відбою не було навіть до відкриття. Коли він закрився, то постійно приходили люди, які там смикали за ручку двері, там дзвонили у дзвоник і казали, ну коли можемо щось побачити. Люди, вони скучили по такому класичному якомусь культурному продукту. Мистецтво неабияк потрібне та важливе під час війни. Не так гостро стоїть проблема культурного збагачення, як потреба українців відволіктись від жахливої реальності та безперервної боротьби. Неможливо постійно знаходитися в стані такої психологічної мобілізації. Ну, це важко для здоров'я. Треба іноді трошки перезагружатися, переключатися. Мені здається, що ми навіть таку більшу функцію зараз намагаємося виконувати, такого острівця, я не знаю, такого культурного мистецького спокою. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».